Вечір добрий усім глядачам. Маємо 1 вересня, тож День знань. І насамперед хочу привітати усіх школяриків. Ну а щодо випуску, то сьогодні ви побачите таке. Найпатріотичніший дзвінок на урок. Замість зарплати солдатам розрахувався по кредитам та купив авто. Жінки на варті забезпеченості армії. Перший раз у перший клас. Урочистий дзвоник пролунав сьогодні для 35 тисяч вінницьких школяриків. Цьогоріч свято знань було особливого національного колориту. Першачки у своїй більшості переступили поріг рідної щонайменше на десятиліття альма-матер не у шкільній формі, а у вишиванках. І попри свій юний вік, практично всі вони вже знають слова гімну України. Вишиванки замість білих сорочок, віночки замість бантів, краватки синьо-жовтих кольорів. На День знань маленькі патріоти вирішили змінити звичну шкільну форму на національне вбрання. Мені подарили це на день народження, і я вирішила вдітись так, раз я українка. Дійсно важко, що я люблю таку Україну. Це 1 вересня і свято. І це свято для мене. А чому саме вишиванка на шкільну форму? Тому що мені подобається в вишиванці ходити. Під акорди гімну український стяг піднімається вгору. Найменші школярі підспівують, тримаючи руку на серці. Свято першого дзвоника сьогодні відзначали 35 тисяч вінницьких учнів. Це майже на тисячу більше, ніж торік. 240 з них – це діти вимушених переселенців. Може таке бути, що серед вас, в вашому колективі, є дітки, які приїхали з Ходу або з Криму. Хочу попросити, щоб ви прийняли їх в гостину, в свої шкільні родини. І маю надію на те, що 1 вересня, через рік, перший урок, це буде урок миру. Слава Україні! Після святкової лінійки учні пішли на перший урок. Цього року у всіх вінницьких школах він має тему «Україна – єдина країна». Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вкрав 210 тисяч гривень та купив собі БМВ і погасив кредити. У цьому підозрюють вінницького військового бухгалтера. Бійці кажуть, більше місяця він не виплачував зарплатню воякам АТО. Фінансист постійно відбріхувався, мовляв, гроші ще не перерахували або їх просто немає. Таким чином, без кровно зароблених залишилось 60 вояків 9-го батальйону територіальної оборони. Понад 2 місяці немов у пеклі. Боєць батальйону територіальної оборони Дмитро Смигунов розповідає, по декілька днів доводилось жити в окопах. На передовій був зі звичайним автоматом, а відстрілюватись доводилось від танків та БТРів. За те, що ризикував життям, боєць каже, не отримав ані копійки. Була, значить, крадіжка грошей наших атовських один раз. Зараз там ведеться розслідування. Ця людина зараз затримана, і ми чекаємо після цього розслідування, щоб нам виплатили гроші. Ошуканими себе вважають більше півсотні вояків. Нарікають на бухгалтера. Купив БМВ, їздив, побив її, програв остальне. Красота! Хто за цим слідкував? Є люди, які не отримали гроші взагалі. Відсутність грошей бухгалтер пояснював по-різному. В основному казав, що їх не перерахували. У військкоматі ж запевняють, зарплатню видавали вчасно. Просто дехто із бійців відмовився від банківських карток. Написали доручення, відмовилися оформляти картки, мотивуючи різними причинами, і начальник відділу фінансового забезпечення отримував кошти тут, і готівка відвозилась в особовому складу, роздавали. Саме із зони бойових дій до військової прокуратури горе-бухгалтера привіз командир 9-го батальйону територіальної оборони. Військові кажуть, за вкрадені 210 тисяч гривень фінансист купив потриманий БМВ та погасив свої кредити. На сьогоднішній день за рішенням суду він взятий під варту, застава у розмірі 1 мільйона гривень. Резонанс даної ситуації в тому, що даний посадовець, перебуваючи безпосередньо з підрозділом військовою частиною в зоні антитерористичних операцій, вчинив даний злочин. Наразі триває слідство. Якщо провину бухгалтера доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. А з бійцями найближчим часом обіцяють розрахуватись. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта».
Ну а Вінницька жіноча рада підставляє плече солдатам. Її учасниці кілька тижнів збирали гроші у селі Зарванці. Їх витратили на медикаменти, яких потребують військові. По завершенню акції жінки зібрались разом. На цій зустрічі побувала і я. Ось так зустрічає Ніну Пилипівну Голуб Вінницька жіноча рада. В свої 84 вона обійшла чи не кожне подвір'я у селі Зарванці. 5300 гривень зібрала на підтримку української армії. Я їм так кажу, що як будуть падати снаряди на голову, то тоді вам вже пізно ці гроші давати. Ми не повинні всі стояти осторонь. Я скажу за себе, я знаю, що таке війна. Я пережила 33-й рік, 47-й рік, Велику Вітчизняну війну. Я знаю, що таке. Ми всі були небайдужі. Разом з Ніною Пилипівною допомогу солдатам збирали жінки району, що входять до громадської організації «Вінницька жіноча рада». Надихнула їх волонтерка Юлія Водчер, що постійно їздить у зону АТО. Вона казала, що потрібно солдатам, вінничанки збирали гроші та купували необхідне. Цього разу Юлія Лукінішна особисто приїхала до Вінниці, аби подякувати жінкам та розказати останні фронтові новини. Ми зараз народжуємося українцями. Це саме головне, що треба пам'ятати. Але знову ж таки, ціна цього народження. Мама, коли народжує дитя, вона плаче, кричить, тому що боляче. Оце наша держава зараз народжує українську націю з такими слізьми і з такою кров'ю. Аби підбадьорити та на знак вдячності за допомогу, вінничанки подарували Юлії Водчер медаль. На ній напис «Юлія – птиця щастя». Співпраця між жінками продовжиться, допоки над Україною не буде мирного неба. Ми будемо постійно збирати. Нема такого, що здав і вже не буду здавати через те, що хай йдуть самі на війну і попробують, що таке війна. На підтримку наших військових Вінницька жіноча рада уже зібрала більше 20 тисяч гривень. На ці гроші, зокрема, був закуплений медпрепарат «Целокс» для швидкого припинення кровотечі. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Дякую, що залишаєтеся із нами. Живі та здорові повернулись зі сходу. П'яний міліціонер на вінницьких дорогах. Вінниччина приймала байкерський рейд. Зведений загін Вінницької міліції та частина спецбатальйону «Вінниця» цими вихідними повернулися з зони бойових дій. Правоохоронців, які місяць несли службу на сході, зустрічали оплесками і гучним героям слава. За сумлінне виконання завдань, відновлення правопорядку та несення служби на блокпостах 13 бійців отримали підвищення та нові погони. Це прапор України, зони АТО, де розписалися всі мої товариші, ну і з різних батальйонів. Люди там теж всі перелякані, живуть з одним страхом, одним днем живуть, що прилетить міна, будуть стріляти. Підпільне казино викрили правоохоронці у Вінниці. Знаходилось воно на вулиці 600-річчя. Заклад працював без жодних вивісок. В приміщенні було 10 покерних столів, комп'ютерні блоки, гральні карти та фішки. На момент, коли міліція потрапила до клубу, там знаходились відвідувачі. Горе підприємцям за організацію такого бізнесу загрожує штраф від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів з конфіскацією обладнання. Власники зараз на даний час встановлюються, тому що приміщення переорендоване і шукаємо поки власників даних приміщень. Ну, а вінницькі активісти спільно із даївцями затримали п'яного міліціонера. Сталося днями на вулиці Пирогова. Близько 10-ї вечора правоохоронець їхав на своїй машині. Коли його зупинили, з огляду на поведінку і манеру говорити, запідозрили, що той був на підпитку. Це підтвердив і алкотест в лікарні. В прес-центрі обласного МВС запевнили, що нині по даному факту триває службова перевірка. Міжнародним мотопробігом вшанували пам'ять своїх земляків, закатованих комуністичним режимом учасники Катинського рейду. Байкери, а в основному це поляки, вже 14-й рік поспіль колесять країнами Східної Європи. Цьогоріч акція стартувала 23 серпня. В дорозі активісти планують провести близько 10 днів. <плес)>
За лічені хвилини Соборну заполонила майже сотня байкерів з Польщі, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Литви та Чехії. В рядах подорожуючих – поляк Анджей Хофман. Йому 73, та він замість лежати на дивані осідлав двоколісного коня. Каже, це його перший рейд, та певен не останній. І це при тому, що за день з товаришами долає понад 400 кілометрів. Їздити можна аж до смерті. Це могили наших предків. Ми виїхали з Варшави, далі Смоленськ, Хотинь, Севастополь, Туреччина, а ще Болгарія, Румунія, Чехія, Словаччина. Байкери-іноземці – учасники міжнародного катинського рейду. Вже 14-й рік поспіль вони зі своїми вірними двоколісними друзями долають тисячі кілометрів та зупиняються в містах, де за часів комуністичного режиму були закатовані та загинули їхні земляки. Маршалик Юзеф Пілсудський. Колись Юзеф Пілсудський, стоячи тут, говорив, немає вільної Польщі без вільної України. І так і є. Україна стала незалежною. Ми тут, щоб засвідчити, кожен народ має право на свою суверенність і незалежність, як колись, так і зараз. І то ще стало. О Боже, а цу ж то за бояці, отвірай, не бойся, ми поляці, отвірай, не бойся, ми поляці. Патріотичні пісні, покладання квітів до меморіальної дошки Юзефу Пілсудському і знову по коням. Наступна зупинка – місто Бар. А далі ще тисячі кілометрів катинського рейду. Ірина Дідух, Олена Рибницька, Євген Кришталь. Новини телеканал «Віта». Такі новини маємо на старті цього тижня. Подробиці також шукайте на сайті нашого телеканалу. Адреса зараз на ваших екранах. Ну і, звичайно, миру вам, вашим родинам, нашій землі. Ми переможемо. І пам'ятайте, щодня о 19-й по буднях слідкуємо за подіями міста на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Дякую за увагу і далі кілька слів про погоду на вівторок. Завтра у Вінниці обласний гідрометеоцентр прогнозує ясну погоду. Без опадів. Вітер буде східний 5-10 метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до 13-17 тепла. В день стовпчики термометру покажуть 20-26 вище нуля.